Вітаю усіх глядачів цього святкового дня, 30-річчя з Дня Незалежності України. За 30 років Україна здолала безліч випробувань, але ми встояли, стоїмо і ще неодмінно переможемо. А ще українці завжди гучно заявляли про себе, пишалися своїм корінням і своєю історією. Тож, як кременчужани йшли до своєї мрії про сильну і незалежну Україну, знає наш сьогоднішній спеціально запрошений гість Богдан Лазоренко, депутат Кременчуцької міської ради від Європейської солідарності, який за лічені хвилини представить глядачеві унікальну документальну стрічку, створену спеціально до поважного ювілею нашої славетної і квітучої держави. Тож, пане Богдане, вітаю вас і вітаю зі святом. Дякую за запрошення. У нас сьогодні допрем'єрна бесіда, говоримо про вашу дебютну роботу, залишається трохи інтриги, але хотілося б привідкрити завісу. Ми знаємо, що робота над проєктом розпочалася задовго до Дня Незалежності України. Як взагалі виникла така ідея, розкажіть перед історією. Ну, насправді, як і будь-яка ідея, ця ідея виникла раптово. Ось, забігаючи трошки наперед, 3 вересня у Полтаві відбудеться форум нашої політичної сили Європейської солідарності, де кожен регіон Полтавщини має представити свій куточок. Це представлення буде відбуватися в розрізі художнього мистецтва. Ось, в одному регіоні це може бути ліпнина, гончарство, в іншому – ткацтво, вишиванки. Ось, і я ось замислився, яким чином можна представити Кременчук. І якраз от напередодні Дня Незалежності в мене відбулася розмова з моєю колегою Ларисою Олексіївною Гориславець, депутаткою Кременчуцької міської ради, і вона запропонувала до Дня Незалежності зробити відкритий мікрофон. Ось, де кожен охочий і кожен бажаючий міг привітати нашу неньку Україну, привітати один одного з Днем Незалежності. І потім ми б це опублікували там в соціальних мережах, в засобах масової інформації. І саме так, в принципі, і почала народжуватися ідея створення от нашої документальної стрічки про те, як Кременчук зустрічав цю омріяну незалежність. Саме разом з Ларисою ми спланували зняти ці коротенькі інтерв'ю наших героїв, ось безпосередніх учасників тих подій. І, власне, ось так і народився наш фільм. Єдиним і найціннішим багатством і Кременчука, і України є люди. І ось їхні спогади, їхня участь у тих подіях є і тим, тою візитною карткою, якою я планую представити Кременчук, власне, на форумі нашої політичної сили. Давайте детальніше поговоримо про стрічку. Хто ж вони, герої вашого фільму? Якщо говорити безпосередньо про героїв нашої стрічки, то це є учасники тих подій, які безпосередньо приймали участь у подіях, які відбувалися в Кременчуці. Це рухівці, це члени товариства «Просвіта», це громадські активісти, які на той час вже розуміли, що самостійна Україна повинна бути, самостійна Україна повинна відбутися і повинен замайоріти жовто-блакитний або ж синьо-жовтий прапор над нашою державою. Ось це ваші колеги, журналісти, це Юлія Билинна, це Олександр Курилов, це викладачі нашого Кременчуцького університету, Олександр Урін, це поети, ось це учасники війни, це учасники АТО, учасники ОСС, які також тоді приймали участь. І основним лейтмотивом нашої стрічки – це довести людям і переконати їх в тому, що День Незалежності – це абсолютно не черговий серпневий вихідний, це свято, в принципі, свято, яке назавжди змінило історію нашої батьківщини. До речі, у стрічці ви виступили у ролі ведучого. Як вам нове амплуа, чи прийшлося до душі? Це епізодична роль, і моя епізодична роль, і були дійсно труднощі з хронометражем, тому я жертвував, ми разом з Ларисою жертвували власними репліками, власним часом, щоб люди розкрили свій потенціал, згадали ті події, і щоб можна якомога більше корисної інформації вмістити саме в той фільм. Мені здається, що з такою широтою поглядів шлях до кіномистецтва відкритий. Чи плануєте ще робити фільми про Кременчук? Звичайно. Чому б ні? Сказати на правду, я повторюсь, але найцінніше багатство Кременчука, Полтавщини і нашої країни – це люди. І Кременчук має величезний потенціал, творчий потенціал, промисловий потенціал. Тому можна зробити безліч стрічок, які стосуються наших промислових гігантів. Ось я вірю, що вдасться відродити, реанімувати промисловий потенціал Кременчука. Я думаю, що наступною стрічкою стане фільм про те, як починали, як утверджувалися тут наші великі заводи-гіганти. Ось, тому що, знову ж таки, важко в це повірити, але
у витоків незалежності і у витоків революційних процесів Кременчука стояли саме виробничники, саме працівники заводів. Тобто на заводах підпільно друкувалися листівки. Ми звикли до того, що Кременчук, там, за свідченням деяких людей, це проросійське місто. Але саме ми звикли до таких понять, як червоні директори. Але саме на кременчуцьких заводах, на тому ж Кразі, на колісному заводі, друкувалися перші листівки, друкувалися перші газети, які учасники нашої, актори нашої стрічки, навіть розмальовували вручну синьо-жовтою фарбою, щоб зобразити прапор України. Маю віру в те, що ваша стрічка стане сенсацією не тільки у Кременчуці, а й поза межами. Бажаю вам подальших творчих успіхів, натхнення і до зустрічі знову у нашій студії. Дякую вам за побажання і вам всього найкращого. Дякую. Нагадаю, що сьогодні у нашій студії був Богдан Лазоренко, депутат Кременчуцької міської ради від Європейської солідарності, автор і ведучий документальної стрічки «До 30-річчя незалежності України». Тож, час прем'єри настав. Приємного перегляду. Європейська солідарність – єдина політична сила, яка сьогодні гордо мовить про те, що свято незалежності – це не черговий серпневий вихідний. Цей день, який назавжди змінив історію нашої батьківщини. Це пік перебудови через все. І писав тоді мій надвив український Кременчук, пробач мені за запізніле слово. Цілмиту друкував листів для незалежності. Це було 2 роки до незалежності, але тоді ще думка про незалежність – це було щось, щось дуже радикальне і страшне. Здавалося, що для Галичини це нормально, да, там для країн Балтії це нормально, а для Кременчука це не просто неможливо. Привіт! Привіт! Птахів давав інтерв'ю і згадав Крим. Під час ГКЧП одну із них з відозвою народного руху. Мені було 15 років. Я навчалася в школі в 17-й і почула оголошення про те, що шанувальників української мови запрошують до Палацу культури виробничого об'єднання «Шляхмашина». Ну, пішла на збори цього товариства. Це було товариство української мови імені Тараса Шевченка, перша громадська організація національно-демократичного напрямку. Складалось товариство в основному із технічної інтелігенції. Тобто це були працівники КРАЗу, нафтопереробного заводу, заводу дорожніх машин. Були вчителі української мови Тамара Дмитрівна Просяник, яка потім стала співголовою Народного руху в Кременчуці, Людмила Петрівна Корецька, яка певний час згодом очолювала просвіту, Дмитро Миколайович Демидюк, який теж був головою просвіти. Познайомився Тамара Дмитрівна Просяник, і тоді вона мене запросила на роботу в Народний рух України. Я там був, працював з нею разом, ми видавали газету, не проводив різні заходи. 1989 рік. Я в той час працював в 17-й школі, заступником директора виховної роботи, викладав історію. У нас був створений один з перших в Україні і тим більше в Полтавській області політклуб «Пульс часу». У 91-му році мені було 45 років. Викладав українську мову та літературу. І писав тоді мій набив український Кременчук, пробач мені за запізніле слово, яке підняв я шляху, як підкову, до ще не зовсім збайдужілих рук. Вітаю, друже! Я був делегатом від Кременчука на з'їзді, у становчому з'їзді Народного руху, включно з реєстрацією в Кременчуці осередку Народного руху, там, в якій я приймав участь, бо я займався бізнесом, і бізнес і політика тоді були несумісні взагалі. Там. Тергієвський, теж делегат Народного руху, він був росіянин, він теж не міг бути керівником Народного руху, тому ми обрали Тамару Дмитрівну Просяник. Вона як вчителька української мови, там вона була така активна, патріотка. А тоді вже, коли з'явився Народний рух України, то в цій організації вже метою була Україна самостійна. Ксерокс ми привезли з Западної України, зі Львова. Нам там дали офіс ксерокс, і ми тут друкували листів за незалежність. У квітні 89-го року в Донецьку відбувся перший з'їзд керівників політклубів України. І саме там ми познайомились з старшим редактором молодіжної студії «Гард» Вадимом Бойко. Вадим брав в мене інтерв'ю в Донецьку.
як учасника цього з'їзду, зацікавився нашим політклубом, де нема заборонених тем. В засіданні свого політклубу в кафе «Казка» тодішній директор цього кафе показав нам припис тодішнього прокурора міста Кременчука, де приписувалось заборонити і засідання нашого політклубу фактично під надуманим приводом. Ну і вирішили відправити листа якраз молодіжну студію «Гард» до Вадима Бойка. Відео, яке вийшло під гучною назвою «Контрольна для кременчуцького прокурора» у різаному вигляді в програмі «Гард», бо категорично керівництво заборонило в повному вигляді її випускати, а наступного дня на весь Радянський Союз це вийшло в програмі «Взгляд». Був такий резонанс, що збирався пленум ЦК Компартії України, і перший тодішній секретар обкому Компартії України Олексій Сергійович М'якота, виступаючи на пленумі, каже: «Ми працюємо денно і ношно, а потім в якомусь там гарті всю нашу роботу нанівець». Що це таке? Наступний сюжет через тиждень буквально в програмі «Гард». Вадим виїжджає на коняці і каже: «Вас вітає молодіжна студія «Гард». Пробачте, «Гард», ах, ми не гарцюємо, не гартуємо, а гарцюємо. Фрагмент з виступу М'якоти. Так а що ж вони там вночі таке роблять, що всю їх роботу нанівець? Хай краще вночі сплять, а вдень працюють на благо людей і відповідають за свою роботу». Оцей сюжет дійсно був дуже резонансним. Ну і Вадим став ще більш популярною фігурою. Ми тоді на політклубі спочатку, а потім на пленумах міського і районних, спільний пленум був комітетів комсомолу, висунули Вадима кандидатом в народні депутати України. Таким чином Вадим Бойко став центром об'єднання демократичних сил в Україні, в Кременчуці, зокрема, під час вже підготовки і проведення перших альтернативних виборів в Україні до Верховної Ради України і місцевих рад в березні 90-го року. Внаслідок цих виборів команда Вадима Бойка перемогла, Вадим став народним депутатом України. Багато членів його команди стали депутатами обласної, міської, районних рад. Більшість листівок друкувалися на Кразі, тому що це було таке одне із найбільш таких бунтівних підприємств, яке виступало проти комуністичної влади, да, ну, гасло відоме там «Далой БВК, далой Залудяка», да, і тому багато речей просто використовували множувальну техніку заводську, ну, підпільно друкувалися ці листівки там. У ті часи моїй поезії переважала громадянська поезія. Манкурти, малороси, хохли, незалежність, ОМОВО, розмова з онукою. Все було зв'язано з Україною, тому що треба її було утверджувати. Ясно, що не всі переймалися цим, але значна частина починала задумуватися, що, можливо, треба свій світогляд змінювати. Тільки в 90-му, коли країни Балтії оголосили про незалежність, ми підтримували оцю ідею незалежності Литви. Наша організація вже тоді народного руху вирішила підтримати, провести акцію на підтримку Литви. У нас був в організації Паша Коба, такий, ну, моцний такий хлопець, десь під 2 метри зросту, він трошки старший мене був. Паша, значить, знайшов якусь вудку чи якусь палицю велику, вирізав древко, зробили прапор, пошили литовський національний. І Паша став з цим прапором і просто стояв мовчки. Ну, але оскільки він був такою колоритною фігурою, і прапор вже ж був такий невідомий для людей, бо вже синьо-жовтий знали, а це ж триколор якийсь, то люди підходили, питали, що це, і тоді вже ми пояснювали і там роздавали якісь листівочки. Перші кроки справжньої демократії починалось в Автозаводському саме районі
ще в 89-му році під час виборів народних депутатів СРСР. Через окружні комісії викинули висуванця трудового колективу КРАЗу, Водія Випробовича, Віктора Захарова, Віктора Вікторовича. Народ обурився, а тоді явка обов'язково 50% була на вибори. І на вибори не пішов. Більшості своєї вибори були зірвані і змусили все ж таки зареєструвати Віктора Захарова. Промислове місто було у нас були одні пролетарі, але тим не менше, що ми всі жили на Україні тоді, і зараз ми жили на Україні, і зараз живемо, і настрій був проукраїнський, таких, що таких явно прорадянських настроїв таки не було, чесно. От не було ні прорадянських, ні проросійських настроїв, бо всі знали, що це Україна, Кременчук, центр України. Нинішня вулиця Соборна тоді називалася, звісно, вулицею Леніна, тому що в кожному місті мала бути вулиця Леніна. Але в 90-ті роки тут з'явилися перші акції протесту. Зазвичай вони починалися від Палацу культури «Шляхмашина» і рухалися цією вулицею саме до площі, яка тоді називалася площа Жовтневої революції, а зараз Майдан Незалежності. Перші мітинги, які відбувалися в Кременчуці, вони в основному були екологічні, тобто виступали проти діяльності заводу білково-вітамінних концентратів, вимагаючи його закриття, ну і загалом проти викидів промислових підприємств. А згодом вони вже переросли в антикомуністичні мітинги. Пам'ятаю такий величезний масовий мітинг партійний, який проводили переважно представники автомобільного заводу, вимагаючи відставки першого секретаря міському партії Миколи Залудяка, саме через те, що відбувалися переслідування протестувальників. Ці мітинги поступово переросли в національно-визвольні. На жаль, 14 лютого 1992 року Вадим загинув. Це було, напевно, перше політичне вбивство на замовлення в незалежній Україні. Але людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Тому був відкритий на цьому місці барельєф. Вулиця була названа імені Вадима Бойка. Минуло 30 років. Змінювались політики, змінювалась країна, змінювались кольори політичних прапорів. Незмінним залишилося тільки одне – синьо-жовтий стяг гордо розвивається над Україною. Історію незалежності важливо відчути серцем, бо незалежність – це наша спільна цінність, а День Незалежності – найбільше свято. З Днем Незалежності! Як Кременчук втілював мрію про сильну, вільну, незалежну Україну? Це відбувалося дуже стрімко, тому що в 89-му ще дуже багато народу ходило з листівками там, да, союзному договору, говорили про те, що Україна все-таки не може відірватися від Росії, вона повинна бути десь там, ну, чи на рівні конфедерації, це вже така радикальна була думка, чи на рівні федерації, але ну, в будь-якому разі вона не може бути самостійною. В 90-х мітинги поступово переросли в національно-визвольні і вже вимагали підняття національного прапору. Ідея виникла у депутатів КРАЗу. Там був Захаров, Пілипенко. Я думаю, що це від них було. Матеріально навіть зробити цю вежу, значить, тоді можливості ні у мене, ні у Тамари Дмитрівни, ні у Народного руху не було. А автокразівці вони зробили, поставили. В Кременчуці 24 серпня 90-го року. Підняття синьо-жовтого прапора перше на лівобережній Україні перед міською радою за ініціативою громадських організацій. Передусім рух Володимир Іванович Пілипенко, Тамара Дмитрівна Просяник, як ведучі цього. Вони підняли синьо-жовтий прапор. Ми підготували проєкти рішення міської ради відповідні, щоб узаконити підняття національного історичного прапору перед будівлею міської ради. Комуністична більшість, група «Єдність» так звана в міській раді, заблокувала навіть включення до порядку денного всіх рішень. На знак протесту, за домовленістю на депутатському клубі, ми зірвали кворум і вийшли з залу.
сесія все ж таки зібралась після Угоджувальної ради. 27 серпня ми не змогли протягнути рішення про узаконення синьо-жовтого прапора тоді, але в компромісному варіанті зобов'язали не чіпати. І там встановили намет, просяники, снігульські. Тамара Дмитрівна Просяник була вимушена оголосити голодування, і вони там голодували, аби встановити цей прапор. А вже хлопці, вже Володя Пилипенко і Льоня Скорбіденко, покійний депутат міськради, вони десь витягли з електростанції, вони притягнули якусь вежу, і там ми його підчепили якраз сюди. На цьому місці стояв такий символічний хрест, на хресту була розп'ята Україна, і вона в ланцюгах була, і хрест був такий деформований, і він стояв як символ наруги над Україною, радянськими завойовниками. Був намет мій, і трошки далі, там біля цього стовба, мабуть, цей намет Тамари Дмитрівни Просяник. Тут ночували в цих наметах, у мене був окремий намет, у неї окремий. От, нас цілодобово охороняли, там хлопці приходили, значить, з кразу. Прапор, да, на цьому місці стояв прапор, його можна з фотографії побачити, значить. Ця вежа, значить, автокразівська. Перші прапори були жовто-блакитні. Ми його встановлювали і ми вимагали від Пономаренка, щоб він поставив його на горі, на міськвиконкомі. Там був красний, да? І зійшлися ми на тому, що ми поставили його тут, перед міськвиконкомом. Тоді ж ми вішали не просто тут. Ми вішали по всім містам, по місту то, щоб на будинках ми їх вішали. На молодіжному, ми займалися молодіжним, ми вішали там. Тут теж було шило. Ми купив, я, Тамара Дмитрівна дала гроші. І ми покупали його в Тернополі, тканину синю, тканину жовту. І шили на машинці. Я ще одну таку деталь пустив. Кременчук тоді був, ви знаєте, вирувало життя. Оті значки синьо-жовті, я прапорці, як у школі. У мене були навіть такі неприємні, мене трохи не виключили за значок, який я носив. В самій колонії дитячі. Піднімали прапор на Україні. Синьо-жовтий, у серпневу вись. І сичали в дикій злобій піні, хто повсюди кляв його колись. Ради Бога, скиньте ту ганчірку, захлинались люті голоси. Відшукали десь там на задвірках, чи додасть вона вам ковбаси. Захотілось вільної України, а давно просились до Москви. Вас ніхто не ставив на коліна, не морочте людям голови. Зустрічаємо Володимира Кузьміна, і той кричав: ну що, сушуйте сухарі. Коли проголосили в Москві оце ГКЧП, розумієте, ну і страх був. Захопили владу, Горбачов невідомо де. Єльцин був в підвалі. День проголошення незалежності менше пам'ятаю, ніж день ГКЧП, тому що ну це була небезпека. Так? Пішла до своєї подружки, так званої подружки. Це була бібліотекарка 17-ї школи, яка теж була учасницею екологічних рухів, ну і цікавилась політикою. Ну, десь ранок, там 10-11 ранку. Я собі приходжу, така розслаблена, спокійна. Здравствуйте, Тетяна Миколаївна. Як справи? Вона каже: ну і як тобі все це? Що це? Ти що не бачила події, не бачила новин останніх, тобто захопили владу, Горбачов невідомо де, вимагають повернення Союзу. Я була просто в шоці. Я цього всього не чула і не бачила. Ну, по телевізору ж балет, ну і взагалі ж один канал. Спустилася вниз, зателефонувала в штаб руху. Тамара взяла трубку, каже: приїжджай. Приїжджаю, сидять Тамара, Курілов Саша, ну, кілька людей, активістів. І ну, ситуація така, невідомо що. Слухають «Голос Америки», хтось приніс приймач, передаються події з Москви про те, що танки йдуть на Москву. Напруження було 19-го, коли ми прийшли до Білого Дому, почали будувати барикади. Професійно там Руцький командував, декілька кіл оборони, значить, було це, будували барикади, і з цього там труби збирали по подвір'ях, там все, що було там. Стали біля Білого Дому, шостий під'їзд, і вийшов з Білого Дому хлопець, спитав, хто електрик, може, хто знається на електриці. Я був електрик-монтажник, зламався ксерокс.
на якому друкували листівки. От, і без нього видавництво листівок було, значить, неможливо вночі. Він мене провів через ОМОНів на 5-й поверх редакцію газети «Росія» 19-го. Я друкував листівки. Думали, що буде зачистка Білого дому. Значить, там була і КДБ, значить, задіяні, там і ОМОН, і всякі структури там державні. Єльцин був в підвалі тоді, значить. А 20-го я вже стояв в оточенні біля 6-го під'їзду. Я стояв в оточенні, ми стояли, значить, ну, так, як і на Майдані, стояли близько один до одного, зімкнувшися. Поруч зі мною стояли підприємці, хлопці там, і англомовні там, і ці проходили делегації. Підприємець, він приїхав з-за кордону, каже, я великі борги, я зараз, якщо зміниться ситуація в країні, я втрачаю сім'ю, втрачаю все, втрачаю там, і, може, і життя втрачаю. Виступ Єльцина, бачив прапори українські в натовпі, бачив прапор на бетері, на одному з бетерів там був український прапор, тобто українська діаспора в Москві. 20-го було зрозуміло, що якихось дій таких не буде активних зі сторони ГКЧП. Ну і вже 21-го числа там були масові гуляння, 200 тисяч москвичів вийшли на біля Білого дому. Ну якщо б тоді перемогли комуністи, звичайно, ніякої б України, ніяких це союзних республік би нічого цього не було. А в нас же ж була тоді бригада, десантно-штурмова бригада. Ну, перша думка, чи вони не підуть на Київ. Саша Курілов телефонує, прямо бере трубку, телефонує в цю військову частину і питає, ну, коли ви там, що там, висуваєтесь на Київ? Ну, і вони таким, знаєте, міцним таким солдатським словечком, мовляв, чіпіться від нас, ми підтримуємо Конституцію Української СРСР. Це було несподівано, але дуже приємно, що армія не буде проти виступати проти народу. Комуністи старі, вони мені погрожували, що ми тебе дамо, ми тебе розстріляємо, ну, раді Бога. А займалися ми тим, що ми вивозили апаратуру з нашого офісу і ховали її по депортаціям, ми ховали по квартирам, по будинкам, по садівам, закопували. Зателефонували в КГБ, очікували арештів. І це, знову ж таки, Саша каже, ну коли ви до нас прийдете? Ну і вони знову ж таки кажуть, що ми дотримуємось Конституції Української СРСР і ми нічого не збираємося робити. Сиділи, вирішували, що ж робити, тому що розмножити листівки можна було на Кразі, але їх потрібно було спочатку надрукувати. Надрукувати чи нічим. І я тоді згадала, що я вмію писати креслярським шрифтом, тому що наша класна керівник, ну, нас навчала цього шрифту, яким користувалися інженери. І от я своїм гарним, там, скажімо так, школярським почерком написала цю листівку, відозву до кременчужан, не панікувати, не визнавати ГКЧП. Ми з цими листівками прийшли сюди на Гайд-парк, повісили частину на тумбу, ну і почали роздавати людям. 19 серпня ми вже були ті люди, які поширювали інформацію правдиву про події. А далі вже підключилися депутати демократичного блоку міської ради, вимагаючи прийняти рішення сесії з засудженням ГКЧП. І під час цього державного перевороту теж, 19-го – це повний шок, коли ми побачили, що відбулося, але вже 20-го ми зібрали в міській раді поряд з кабінетом міського голови, голови міської ради і міського конкому Іван Кідратовича Пановаренка, провели депутатський клуб, прийняли рішення направити телеграму на ім'я тоді ще голови Верховної Ради України Леоніда Кравчука, де називали речі своїми іменами, що відбувся державний переворот, що ми закликаємо не підкорятись самозваному органу ГКЧП так званим і так далі. Головне те, що ми тоді, я дуже добре пам'ятаю, як ми йшли на засідання, зустрічаємо Володимира Кузьміна, одного з апологетів тоді довіреної особи Ломоносова, комуністичної партії і міському компартії. І той кричав, ну що, сушите сухарі. Тобто вони вже готові були до реваншу повністю. Але вистояли, слухали події прямої трансляції в Верховній Раді, проголошення незалежності і безумовно підтримали це.
В моєму житті відбулася ця подія – проголошення незалежності. Я був радий, що я беру участь у цих подіях безпосередньо. Немов гарматні хижі жерла зненацька вдарили в бетон, коли почув він, ще не вмерла крізь голубий ранковий сон. Відомий італійський письменник, не пам'ятаю його прізвище, сказав: «Ми маємо Італію, тепер треба творити італійця. Ми маємо незалежну самостійну Україну, треба нам створювати справжнього українця-патріота».